приятность, это эмоция. Я же себя не буду чувствовать человеком, да? Я же буду жалиться на скамейке возле дома, рассказывать про свою болезнь, емощь. Я це я буду со своими подругами, скажу, что у меня все хорошо, ёпце, мне же надо рассказать что-то плохое. Вы заметили, чем я насолоджуюсь? Коли ты рассказываешь хорошее, хватит, хватит. Мовчи. Ну, мне везде рассказываешь, как ты лежал в поликлинике. Тебе різали, а як різали? Отак чекали, а як зашивали? Зашивали отак, а скільки часов? 9 часов. А мені 11. А я ж 2 рази в комі був, і 3 рази вмирав. І ми, оце в автобусі. Ну, в городі ще в Києві не так, ну ці мелкі городішки, там же ж автобус це як цього, знаєте, як возле дома. На всім балакають, обсуждають. Ми сьогодні включаємо ТСН. Хто дивиться ТСН? Це сложний фільм ужасів. Я його вже давно не дивлюся, я не можу. Тому що хіба це на цій землі немає нічого позитивного? Хіба немає нічого класного? Ні. Там ізнасиловано, там задушили, там збили. Там порізали, там зарізали, і людина на ніч подивилася, і тут як тут страх ночного. І півночі вас мучить та шмари. І ви вже уявляєте, вашу дитину знасилували, вашого сина у ловини побили, вашого чоловіка вже друга уводить, вже веде за руку, і ви його втрачаєте. І ви півночі в мокрому холодному поту. І рано встали, називається «обдихнули», і почався робочий день. Це принцип тьми мучить вас негативізмом, страшинками. Ну, ви помните псалом 90? Мені подобається, як ви називають православні, живий помощі. Псалом 90. Хто живе під покровом Всевишнього? Хто в тіні самогутнього ховається, покоїться? Він скаже до ложку, охорону мене, твердина мене. Я читав одну книгу про американських солдатів. Коли була війна в Кореї, південна-північна, ви знаєте, чому таке пробудження прийшло в Корею? Вони прийняли Ісуса Господа, да? А як вони прийняли? Коли прийшли солдати, там дуже багато віруючих хлопців. Знаєте, що вони робили? Коли вони йшли в бой, вони ж ставали вперед, а корейці ховали за собою і казали, як це? Каже, то ми ж віруючі. Якщо нас і поразить пуля, ми попадемо, брат. А ви ще не віруючі, то йдіть ззаді, щоб вас не вбили, щоб доживіть до покоління. Їх це шокувало, що вони своєю груддю закривали їх. І вони так казали, ми хочемо цього Бога знати, просвітіть нам, покажіть цього Бога. І така тоді масла після цієї, під час війни, вони відрікалися від буддизму і приймали християнство. Сьогодні Корея, ви знаєте, яка це країна. Скажіть, ми з вами маємо Господа. Скільки? 1500 років. Амінь. Я вам скажу правду, на тему свого життя я був пастирем протестантської церкви, харизматичним. До мене прийшов Господь і сказав на ті одіяння. Я приїхав до єпископа, він мене благословив. Ви пам'ятаєте, Броварова зустріч? Пам'ятаю. Я її не забуду ніколи. Мене перетрусило. Тому що мене почало з'їдати ревнощі. Чому наша церква, яка 1500 років, сьогодні превратилася в що? А в нічого. Зборище правил, зборище обрядів і зборище якихось непонятних традицій. І я сказав, ні, Господи. Я хочу
ничем до революції. Ще прилина, татар, монголи. Вони молитвами чому останавливали? Вони молитвами останавливали пошість цього. Вони молитвами останавливали воїнство вражеське. Я кажу, Господи, я хочу, і буде це. І я сьогодні вас учу, тому що ви православні. І я хочу, щоб ця реформація відбулася. Щоб ми не ходили в тіні, щоб ми не служили рогатому. І щоб він нам не здивався над нами, потім над нашими дітьми, потім над нашими онуками. А потім їм казати, ми це заслужили, це ми заслужили, так нам і треба, ми будемо смірятися. Не будемо ми смірятися. Ми візьмемо і приймемо своє серце світло, амінь. І воно нас зробить вільними, воно нас зробить сильними. І ми прославимо Господа. А потім прославить наші діти. А потім наші внуки, а потім наші правнуки. Наші дівчата не будуть продані в рабство в Турції. Вони не будуть як розмірною монетою. Їх якраз сюди не для того, щоб султани мали їх в гареми, а вони для того, щоб славити Господу. Амінь. Тому що я знаю це все, я відчуваю всею своєю душою, що ця земля сьогодні, вона піднімається. Для чогось прекрасно. І сьогодні ми тут сидимо не для того, щоб посидіти, вдихнути і піти додому, а щоб взяти світло, принести додому на кухню і сказати, отнині здесь буде сидіти Ісус. Як сьогодні казав наш єпископ, у вуглику його келих і його хліб. Все. І ніхто це місце не займе, поки він не прийде. І тоді на кухні буде мир, амінь. Тоді на кухні буде апетит. Тоді в кроваті буде сон, а не страх. І в домі буде тишина і покій. Тому що сьогодні, не маючи відносин, не маючи понімання внутрішнього правильного відчуття, ми маємо що? Ненависть, зло, обіди, непрощення. А це все називає в нас що? Проблеми, серце, давлення. А любов, і все останнє. Ну, якщо ми почнемо те, що нам сказав Господь, відділимо для себе світло, ви хочете? Приймемо його, назвемо його, що це наше. Хай воно там розцвітає і процвітає. Коли отець буде дивитися на свою доньку, сина, каже, воістину мої, подивись. Воістину мої діти, вони возлюбили світло, вони возлюбили те, що приніс мій син. А якщо ви будете це любити, будете цим жити, скажіть, на кого ви станете похожі? На Ісус. І сусідка скаже, Галю, я тебе не знаю. Чого ж це ти не виходиш на скам'янку побіседувати? Скажи, мені не інтересно. Тобі не інтересно, ми ж 20 років цим займалися. Скажи, я бесідую з Ісусом. З яким? Ну, приходив, сказав, іди її познайомити. І вже буде на скам'янці балакати з Ісусом. І вже будуть виходити молоді, старі, з дому, вдома. Ви їх будете освячувати цю молитву, а не обсуждати. Той такий, то він гривеньовий, то пальці кривий, то вуха не тримає. І ви будете благословляти, бо із вам відходить світ. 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 Коли над тобою хмара, я на сьогоднішній сильно сонечко продавав. Коли такі тучі низькі, неприємно. І у вас, коли таке внутрі робиться, тучі. Кому це приємно? Вашим дітям? Вашим батькам?
Ми сьогодні з вами будемо молитися. Хто відчуває зараз, що йому треба Ісус, він може встати, ми за ним помолимося. Хто відчуває, що йому зараз треба світло, він може встати, ми до нього помолимося. Хто відчуває, що йому зараз треба зцілення для тіла його, він скаже, ми за нього помолимося. Ісус стукає. У нас, я говорю, помолимося. Алілуя! Я хочу доказати. Минуточку. Я вас вже побачив у камері. Дивіться. Боже. Ісус. Наша церква, вона нікуди не тягне. Вона не насилує, не заставляє. Ви сьогодні робите вибір самі. Амінь. І це правильно. Тому що Ісус слухає. А ви це хочете. І ви сюди виходите. І ну що вам? Хто там, що про вас подумає? Шабат шалом. Ісус Господь був. Амінь. Отут. Алілуя. Дух Святий. Я зараз молюсь. Я ж священник, вас треба запечати. Запечати вас. Алілуя. Нас всіх в гробах, а й вас духовно. Щоб діявол не обграбав це слово. Амінь. Тому що, як кажуть, одне вухо війшло, друге вилетіло. Я вам зараз запечатаю вуха, щоб не вийшло. Не вийшло. Але просто зараз, знаєте, що зробити? Закрийте очі. Кому болить? Просто скажіть, Дух Святий, забери. Кому просто болить, вас обідене. Хтось може предати. Муж предав. Збрехав. Когось кинув. Когось обманув. Я хочу, щоб зараз внутрі ви відчули це світло, буде вас касатися. Не дивіться на мене. Я такий, як і ви. Я хочу, щоб ви зараз заглянули внутрі і відчули це світло. Може, хтось видіння побачить, що Ісус воскрес. Алілуя! Святий Божий Дух. Алілуя! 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 А прямо зараз дотик твій. Ти колись мені сказав, що ти приходиш і цілуєш душу мою, Дух Святий, що цілує душу своїх дітей. Ніжно. Щоб вони відчули, що вони важливі в цьому житті. Щоб вони відчули, що вони цінні в цьому житті. Щоб вони відчули, що вони єдинственні і неповторні для тебе. Що вони не є з маса, що вони не є з толпа, що вони не є щось непонятне, що вони не є ошибка природи, вони твої діти, які ти сьогодні тут зібрав, щоб коснутися їх, забрати боль, витекти слізу і зцілити фізичне тіло. Я прямо зараз повіліваю, як священник живого Бога, повіліваю цим тілам і сповниться Святого Божого Духа. Хай прямо зараз сила Божа доторкнеться до їхніх вен, артерій і по всій капілярній системі ця сила Божа рознесеться до кожної клітинки їхнього фізичного тіла. І я говорю слово, яке наповнено силою Божою, і я провозглашаю ці клітини слово Боже ранами Ісуса Христа, ці клітини ісцелені, преображені і восстановлені во ім'я Ісуса Христа. І буде так, бо так сказав Господь наш, і буде так повічно, бо Він це повелів, Він це сказав, і Він на хрест забрав немощі їхні і болезні. Клітини во ім'я Ісуса Христа, під силою Духа Святого, преобразіться,
зупиниться. И всяке місце, яке повреждено, має не устройство, а прямо зараз преобразиться во имя Иисуса. И прямо зараз вони відчуються світло в вигляді теплоти в тілі, теплоти в тілі, теплоти в тілі во имя Иисуса Христа. Душа, відкрийся, відкрийся, душа, відкрийся, душа, відкрийся. И хай зараз сила Божа прикоснеться, и всяка тьма піде, тому що Ісус сказав, що кров'ю Ісуса Христа ви омити, кров'ю Ісуса Христа ви омити, і ми сьогодні будемо омиватися цією кров'ю, і хай зараз душа відкриється для омовіння кров'ю Ісуса Христа, святою Божою кров'ю, відкриється в ім'я Ісуса Христа. Дух, який ще спить, возбудися, приготовься до воскресіння, а той, що воскрес, наповнися силою Божою і стань сильним, і протистой дьяволу, і восстанови все, що ворував дьявол во ім'я Ісуса Христа. Я дякую тобі, Папочка, за твою любов, за твого сина, за твого Духа Святого. Никаких.
Якщо так, значить ніякі. Я знаю так, як і ж такі, як і ми знаю, що. Ви є усі. Та не знову, не знову. На посту хожу, добре. Скажіть, а ви хочете, щоб сьогодні ваше життя і змінилося? Ви хочете, щоб Господь був для вас не просто там релігією, свічкою церкви, а став вашим другом, вашим любим, де з вами общаться, каже. Зараз у когось проблема з почкою, зараз Бог касається. У кого проблеми з почками, положить руку на те місце. Чи у вас проблема з почками? Значить, хтось у залі. Проблема з лівою почкою. Я зараз маю слово знання, Бог касається, так що відкриє. А у вас, ну не знаю, ну тут я не міг би показати конкретно людей. Має, як врач, тайна. Розумієте? Ну ви, друзі, з вас. Дивіться, я хочу, щоб зараз ви зробилися в суспільстві. Я зараз до вас касаюсь в тому місці, де знаходиться ваша душа. І я відчуваю, як вона сьогодні, знаєте, така розхристана, я так скажу, по-українськи. Знаєте, коли стоїш на перекрестку, вітер тме. Таку шевелюру на тобі, і ти не знаєш, куди йти, в яку сторону, чотири дороги, куди мені йти. У вас вже є життєвий опит, у вас є вже якась виявлена своя понімання цього життя. Ну ви розумієте, що ви не дозволите, щось десь не так. Ну, ви ходите сюди, ближче, придозвіться. Господь каже, я єсть двері. І Він хоче вас сьогодні привести до свого Отця Небесного, до нашого Отця. Через то ми це робимо як у церкві. Священники пропонують людині примиритися з Богом. Є молитва примирення. Ми її називаємо молитва покаяння. Ви готові її свершити? Готові? Ви її ні разу ще не читали, слухайте. Примирення молитва. Так, її вчитали. Ну, ще хочете сьогодні. Ви це не чули сьогодні по-новому. А я бачу, що Дух Святий вас вивів на перекресток і каже, син, вибирай. Я розумію, що ви не хочете вертатися на стару дорогу, а хочете йти по-новому. Ми зараз всі разом будемо цю молитву читати. Ті, хто її читали, і... а ви повторюєте за мною. Я не український, вам зручить, як зручить, чи на російській. На українській, так? Ні, ну буває, ми звучимося на російській, то в нас тут нема проблем. Може і на російській, навіть може владика наш, вам на Ізраїлі, на єврійській, він знає. Алілуя. Слава Богу, щоб наша тут єврійська була, і німецька, і ізраїльська. О, значить все нормально. Ісус. Я прямо з вас відкриваю своє серце для тебе і прошу, відкрий моє серце. Я хочу, щоб ти став моїм Господом, моїм Спасителем. Я приймаю тебе і прошу пробачення. За своїми правильними думками, за своїми правильними поведінками, за своїми правильними відносинами. Прости, освободи мене і очисти во ім'я Ісуса. Дякую тебе, Бог. Хай ми будемо зараз молитися. Я знаю, що вас в тілі цьому є. Прямо з вами в ім'я Ісуса Христа. Я приказую цьому тілу преобразитися. Кожний орган в цьому тілі, який пострадав, який мав дотик тьми,
в ім'я Ісуса Христа буде установлено. Амінь. Хай прямо зараз сила Духа Святого відійде. Сила Духа Святого війде в це тіло. Сила Духа Святого війде в це тіло. Хай прямо зараз цей дух преобразиться і наповниться силою. І ця вся сила наповнить кожну клітинку цього тіла. Відбувається установлення всього того, що я прошу. Thank you.